Андріївській вечорниці за усіма українськими традиціями влаштували студенти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. В рамках виховного заходу організували і благодійний ярмарок, де збирали солодощі та іграшки для дітей-сиріт. За два тижні до проведення Андріївських вечорниць студенти та викладачі поширили оголошення про благодійну акцію. Запрошували небайдужих долучитися до доброї справи. Відтак хлопці та дівчата почали приносити подарунки для малечі зрання. Це і солодощі, і фруктові соки, і іграшки. Їм потрібна допомога і батьківське тепло. От ми хотіли от солодощами, от маленьким подарунком, хоча б трішки, скрасити їм це свято, День Миколая, адже усі діти у кожній родині отримують солодощі на це свято, під подушку якийсь подарунок. І ми хочемо зробити їм приємне. Акція зі збирання солодких подарунків триватиме до 19 грудня. У День Святого Миколая студенти привітають вихованців школи-інтернату номер 5. Цей подарунок ми зібрали разом з моїми помічниками для діток, які обділені материнським і батьківським теплом. І ми відправимо його в будинки спеціального призначення. І я хочу побажати усім діткам на землі і в Україні, щоб вони були щасливі і радувалися ранковому сонцю. Самі ж викладачі такі заходи називають виховними, адже студенти мають вчитися людяності і разом з тим не забувати про українські традиції. Це дуже добре, що молодь сьогодні звертається до нашого минулого. На цьому святі оживає одна зі сторінок молодості наших дідів і прадідів. Тому ми і вас вітаємо із Калитою. З-поміж найбільших зимових свят, мабуть, найвеселішим та найочікуванішим було і залишається свято Андрія. Вечір та ніч з 12 на 13 грудня. Саме тоді, за українським звичаєм, молодь збиралася на великих вечорницях і влаштовувала там усілякі дійства, що супроводжувались різноманітними забавами, ворожіннями та співами. А ще ворожили. Дівчина свій чобіт скидала та із заплюшеними очима його від себе кидала. А інші дівчата дивилися, в який бік чобіт носком упав, то з цього боку й буде наречений. Святий Андрію, святий Андрію, на тебе єдиного маю надію. Скажи мені нині, дорогий Андрію, звідки я маю чекати надію. Колись вечорниці були дуже поширені. На них молодь ближче знайомилася і там собі пару вибирали. Кожне село і навіть вулиця мала свою хату для вечорниць. Молодь платила господині борошном, печеним хлібом, полотном. Цікаво й те, що на ті самі вечорниці рідним братам і сестрам не дозволялось ходити. Була повага до старших. Молодші слухалися своїх старших братів чи сестер. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.